Підвищення заробітної плати, а також виплати заборгованості вимагали сьогодні представники профспілок, які влаштували масштабну акцію протесту. Близько 20 тисяч людей зі всієї країни пройшли центром міста до будівлі уряду. Відповіді міністрів не дочекались. Народний депутат Сергій Каплін, який є представником профспілок у парламенті, запропонував план боротьби за соціальний бюджет, зарплати та пенсії. Встреча с премьер-министром состоится. Эта встреча не должна нести, как прежде, кулуарный характер. Чтобы все средства массовой информации услышали, тяжелый, сложный, пусть неприятный, пусть может быть и с красным словцом, и с матами, но разговор премьера с простыми людьми мы должны сегодня начать глобальную акцию протеста. Під час сьогоднішньої акції нардепа Сергія Капліна облили сумішу землі та нечистот. Під гарячу руку зловмисників потрапили представники профспілок. На своїй сторінці у Фейсбуці депутат повідомив, що люди забрали телефон нападника, в якому була переписка з організатором провокації.